У Житомирі триває розгляд справи про вбивство та поранення дітей у Радимишлі. На лаві підсудних двоє підозрюваних – Віктор Ільченка, що входив до тамтешньої самооборони, та військовослужбовець Олександр Юрко. За матеріалами справи, перевіряючи повідомлення про ймовірне перебування в одному з дворів диверсантів, чоловіки сплутали їх з дітьми, що гралися на подвір'ї, та відкрили вогонь. В результаті 12-річний хлопчик загинув на місці, а його 10-річний друг отримав поранення. Ірина Кирилович знає деталі справи. Даня був дуже справедливий, з великим відчуттям відповідальності. Завжди хотів добуватися правди. Каріна Бельченко показує на телефоні фото свого сина Даніїла, зроблене в день його смерті. На ній хлопчик у дідовій камуфляжній куртці на подвір'ї в Радомишлі. Там він разом з 10-річним товаришем Олексієм 7 березня гралися з іграшковою зброєю. Саме в той час до подвір'я під'їхало двоє чоловіків з місцевого добровольчого батальйону і відкрили вогонь. Пізніше Віктор Ільченко та Олександр Юрко сказали, що їх викликала сусідка, якій здалося, що по подвір'ю ходять диверсанти і ховають зброю. Жінка подзвонила не в поліцію, а до свого чоловіка, який був у Радомишльській варті. Він же сідає з машину з Ільченком і з Юрком і їде. Не до жінки, до своєї, а прямо до нашого обійця, і тут на дорозі вони зупинилися. О. При цьому, коли вони забігли вже в ворота, вони зразу почали стріляти, тому що гільзи всі лягали отут у дворі, ми знайшли 9 гільз. Значить, вони стріляли в бік дітей. Рідні кажуть, діти почули постріли і почали тікати, а чоловіки побігли за ними. Даня помер на місці від кульового влучання, а Олексій отримав поранення в руку. Ми побігли, забігли за збор, побігли прямо сюди, бо тут був закритий клітка. Зійшли за збор, бо нема куди було йти. І пригнули в кущі, щоб цей мем сам'ятніше було. Мати Дані пригадує, їхня родина приїхала до батьків зі столиці в перші дні вторгнення. Речей взяли мінімум. Даня носив дідову камуфляжну куртку, бо було холодно, і грався в ній на подвір'ї з сусідським Олексієм не перший день. Сусідка родини Бельченків, яка і сприйняла дітей за диверсантів, на подвір'я нас не пустила. Віктор Ільченко та Олександр Юрко нині на лаві підсудних. Чоловікам оголосили про підозру в умисному вбивстві. Своєї вини вони не визнають і кажуть, що не бачили, що це діти. Я вважаю обвинувачення безпідставне. Вони свої не визнаються, непоправне сталося, але своєї вини своєї я не визнаю. Тому що участок такий, і те, що це діти, ми знали тільки, коли вже вийшли. У мене дуже багато питань до тих сусідів, які побачили це. У мене дуже багато питань до тих сусідів, як вони не могли побачити, що це сусідські діти. Я думаю, що ці діти не один день перебували там. І сусідка дивилася через вікно, вона не побачила, що це діти. Нам була інформація ця, що люди у військовій формі з автоматами, вони їх ховають. От і все. Ви своєї провини не визнаєте? Я не визнаю своєї провини. У Корольовському районному суді міста Житомира відбулось чергове засідання у цій справі. На даному етапі судді заслухали прокурора та адвокатів з обох сторін. І продовжували підозрюваним Олександру Юрку та Віктору Ільченку термін тримання під вартою на 60 діб. Ірина Кирилович, Руслан Давидов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».